Уявіть собі, що зараз ви прочитали якусь дуже недобру новину у своєму телефоні або комп'ютері. Або хтось зателефонував вам і розповів якусь дуже важливу, але дуже неприємну новину. Або хтось зіпсував вам настрій. Або хтось розповів вам щось дуже недобре про вас, що розповіла цій людині інша людина. Якусь байку, недобру байку. Або ви боїтеся, що хтось узнає щось недобре, що ви вже скоїли. Або ви дуже добре посварилися із якоюсь людиною, яка вам важлива у вашому житті. Отже, зараз ми будемо намагатися зняти цей неприємний стан, висвободити усю недобру енергію з вашого тіла і заспокоїтися. Тому що згадайте усі неприємні якісь ситуації в вашому житті. Лише дуже маленький процент з них мав певні негативні наслідки. А усі інші, ви дуже боялися, ви дуже хвилювалися, але ніхто не впізнав. Простили. Все сталося на вашу користь. І цього випадку, скоріш за все станеться найліпшим для вас чином. Але ви не знаєте цього зараз. І зараз ви знаходитесь у дуже високому ступені хвилювання. Зараз ми допоможемо вам зняти це хвилювання і привести свій фізичний та психоемоційний стан у спокій, у гармонічний порядок. Для цього вам знадобиться аркуш паперу та кольорові фломастери або олівці. Згадайте ситуацію неприємну. У вашій голові ще клокочуть голоси ваш та тієї людини, з якою ви говорили. Або це якась ситуація, яка обставина, яку ви змалювали собі у вашій уяві після прочитання смс або новини. Зосередьтеся на цієї обставині, на цьому гомоні у вашій голові. Зосередьтеся на тому негативному емоційному стані, який є в вашій голові та в вашій грудині. Згадали? Відчути цей смак негативу, цей смак образи, злоби, може навіть агресії чи ненависті, яку ви відчуваєте зараз. Відчули? Згадали, сконцентруйтеся на цієї емоції у вашій голові або у грудях. Відчуйте її смак, колір, яка вона, велика, маленька. І зробіть цей емоційний виплеск, нібито вона виплескується з вашого тіла на аркуш через фломастери чи олівці. І намалюйте щось абстрактне. Не концентруйтеся на тому, як воно виглядає. Концентруйтеся лише на емоціях, які були у вашому тілі, і зараз вони вже на аркуші. Можете для більшого ефекту, якщо ви пишете, малюєте правою рукою, зробити це лівою. Та навпаки, якщо ви лівша, намалювати це правою рукою. Отже, виплеснули все на аркуш. Оберіть той колір. Я вважаю, що це буде коричневий, або чорний, або сірий колір. І намалюйте швидко ту фігуру, абстрактну фігуру. Може бути це каляки-маляки, які асоціюються у вас у цей час із цією емоцією. Намалювали. Розглядіть, що ви намалювали. Опишіть про себе цю емоцію. Оте таке зле, оте таке чорне. От ти таке непонятне, от ти таке збентежене, от ти отут, ні у моєму тілі. Тепер переверніть аркуш і напишіть декілька слів, які описують ваш стан, ваше відношення до цієї обставини, до цієї ситуації або до тієї людини, до якої ви відчували цю негативну емоцію. Не бійтеся образити. Не бійтеся бути ввічливою людиною, тому що ніхто не прочитає ці слова. Випишіть усі емоції, які ви відчуваєте у даний момент. Виписали. І коли ви захотіли зупинитися, зупинилися. Зробили повільний глибокий вдих, видих. Просканюйте
усе ваше тіло, щоб жодна молекула цієї емоції не залишилася у вашому тілі, у вашому співвідчутті спокою та гармонії. Тепер скомкайте цей аркуш або порвіть його зі смаком на дрібні-дрібні частини і зажбурніть у сміттєвий кошик. Відчуйте розслаблення, відчуйте знецілення від цього негативу, відчуйте свободу від того негативу, який ви відчували до того, до цієї людини, до цієї обставини. І не повертайтесь до смітника. Не перетворюйте свою душу та своє тіло на смітник. Кожного разу, коли ви відчуваєте будь-яку, навіть маленьку негативну емоцію, цього ж разу зосередьтеся на своїх відчуттях, на своїх емоціях, назвіть цю емоцію. Це образа, це злоба, це ненависть, це неповага. І виплесните її на бумагу, або уявіть, якщо ви не маєте аркушу або олівців під руками, або уявіть, що оця емоція зараз, вона виходить, я витаскую її навіть руками з мого тіла і викидаю у смітник. Перш за все, відчуйте, яка вона. Тобто через образну уяву зосередитись на ній, на цій уяві у своєму тілі. Де воно живе? У грудях, може у животі, може у голові. Яка вона? Велика, маленька, жива, нежива, який колір, може який запах. А потім витаскуйте її руками і викидайте у смітник. Свободи вам від негативу.